Перший навчальний заклад, який відвідали з перевіркою – дитячий навчальний заклад номер 29, вулиця Колодязна, 9. Тут на обід дітям готували борщ з капустою та картоплею, биток курячий, картопляне пюре, огірок солений, компот з яблук та хліб пшеничний і рисовий. Показали, у якому стані зберігаються продукти. Пиле куриня, лише виключно куриня пиле. Так, є мінус 19, так? Так, я бачу, так, молодше. Масло вершкове і молоко. Ось у нас масло вершкове. Печінка. І зверху, і знизу? Так. І зверху, і знизу? Зверху, це печінка. Мінус 20. Так. Подобно, бачу, все заморожено. Так, що у нас ще є з продуктами? Далі, у нас риба. Це у нас є? Так. Риба. Можна посмотреть колбаску? Да, достать, хто производитель? Жовтневі колбаси, да? Да. Це где они? Откуда они? Октябрьская. Шеф-кухарка Лариса Кухарук працює майже 30 років. Говорить, не побачила різниці між маслом та маргарином. Якби зовнішній вигляд масла не відрізниш, воно таке саме, як і на привозили завжди. Це потрібно лише дослідження проводити в лабораторії. А так ми отримуємо сертифікат, нам його дають. Постачальник відповідає за якість продукції, якою він нам привозить. Ми відповідаємо за якість приготування. Я не можу розрізнити їх. Наступний на ревізії – дитячий навчальний заклад номер 2, вулиця Чкалова, 118А. Сьогодні завоз, так. Здесь суточне і молоко. В дитячому садку номер 2 Валентина Ємельянова працює шеф-кухаркою 14 років. В цій сфері 45 років. Чим годували дітей – маслом чи маргарином – також не знає. Я не можу нічого сказати, тому що я отримувала ящик масла, отримувала на нього накладну, отримувала декларацію і супроводжуючу транспортну накладну. Тому я не можу сказати, що було масло погане, тому що я не лабораторія. Останній навчальний заклад, який перевірили – загальноосвітня школа номер 3, вулиця Чкалова, 114. До харчоблоку ми не потрапили. Керівництво закладу пояснило це тим, що комісія без халатів та бахіл. В школі почалась перерва. Більшість дітей залишали свої тарілки повними. Адміністрація закладу говорить – не можуть примусити дітей їсти соломіць. Не подобається риба. Рибні котлети, запарена риба. Ну, кашу іноді залишають. Діти не навчені вдома з'їдати кашу. Вони полюбляють жаркоє, полюбляють пюре, більшість дітей полюбляє вермішель, макарони. Ну, коли риба, не дуже. Діти хочуть булочку, діти хочуть йогурти, діти хочуть те, чим їх вдома кормлять. Кашу дітям не дають вдома, тому тут ми їм говоримо, пояснюємо, що каша – це корисно, то вони з'їдають не завжди. Ми запитали у дітей, чи харчуються вони у шкільній їдальні. Частіше всього я беру якісь булочки, так сказати. Ну, непогано, мені подобається. Я не їм в їдальні, я їм тільки там булочки. Мені там не подобається пюре. Я там їла гарячий обід, там дуже вкусний борщ та суп. Я їм усе, а найбільше мені подобається булочка з картоплею та піца. Ні, я не їм, бо мені не дуже подобаються перші страви. Ось страви. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, сьогоднішній рейд порушень не виявив. Порушень візуально не було, я їх не встановила. Все зберігається відповідно до норм. Ви бачите, що все відповідно на харчоблоці, те, що я бачила, воно все промарковане і використовується відповідно до тих продуктів, які в даний випадок використовуються. Про якість продуктів, якими годують дітей, скаже Держпродспоживслужба, куди віддали для аналізу їжу з перевірених їдалень. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.